друзі, вже ми відкрили інтригу, хто до нас завітав у гості. Справді, а поки ми переривалися, до нас у гості завітали ті, музика яких надихає. Кажуть, що в прямому ефірі потрібно бути відвертою, і цією відвертістю буду ділитися і я. З їхньою творчістю я познайомилася недавно, відколи прийшла на телеканал СК1. Але вони мені одразу сподобалися. Молоді, амбіційні, талановиті хлопці. Музика яких надихає, надихає на нові цілі, на нові звершення. У нас сколихнула вже тисячі глядачів, слухачів, і я маю намір і сподіваюся, що сколихне ще мільйони сердець, бо, відверто кажучи, хочеться прийти до них на концерт, на великий стадіон, і я маю намір, що вони його все ж таки зберуть, тому ж НСК скоро, вже зовсім скоро, вас почує, а хто вас почує, зараз я вам скажу, друзі. Отож, до нас у гості завітав відомий житомирський, де не тільки житомирський, що тут приховувати, музичний гурт «Ретро-21». Доброго ранку, хлопці! Таня, давай попищі! Ретро, дайте пищу мою! Привіт, дружбани! Ми фанати, ми фанати! Я дійсно, ось, в мене є лише два гурти, які я просто полюбляю слухати справжніх. Це «Ретро-21». Інших не буду навіть називати, рекламувати в якийсь інший раз, якщо прийдуть до нас у гості. Привіт, хлопчики! Дякую вам, спасибо большое, ребят. Спасибо большое. Очень приятно за такие слова. Очень классно. Спасибо. Я сидел, не переживал. Вы нам сказали такие слова. Я сразу распереживался. Не-не. Та ну. Можем все начать заново. Все хорошо. Давай, пожалуйста. Переписываем. Сам все вырежем. Все для «Ретро-21», навіть не враховуючи на те, что прямой эфир. Та вы рвитесь все спрятать. Никто не дивиться. А, да? Все окей. Слухайте. Це було ж сказано щиро. Скажу чесно. Я з вашою творчістю познайомилася недавно. Фактично 2 місяці назад. І вона мені одразу сподобалась, одразу припала до душі. Це таке своєрідне поєднання. Ні, розповідаю, Таню. Як завжди, як в самих епічних інтерв'ю з гуртами, починаємо з того. Кожен так бере мікрофон. Я гітаріст. Починаємо. Розкажіть, хто я, хто для людей, які з вами не знайомі? Євгеній, давай. Я гітаріст. Мікрофон, будь ласка. І тут сказано. А у нього ж є мікрофон. А, у нього є, бачу, все. Все нормально, да. В два. Гітарист є? Вокаліст і барабанщик. Отчасти. І, да. Ну, давайте так, аби не було образливо, ще четвертий учасник гурту, це Леонід Продаченко. Він є сумісно працівником СК1, нашим оператором, так як він вчора, наприклад, прокидався з нами 5, аби ранок сніданок допомагати робити, то він сьогодні нехай поспить. Скажіть, у кожного, мабуть, гурту, можливо, не у кожного, зараз зламаєте мої стереотипи, є хтось, хто надихає. І що є третій, баяніст. Ти забувся. Вот так вот. В нього є мікрофон? Є. Скажіть, будь ласка. У кожній групі є баяніст. В душе. До себе? Я баяніст. Це найкраще інтерв'ю. По совмісті чоловік. Звичайно, звичайно. Всі люди, і більше того, добрі люди, хороші люди. Добре, друзі, насправді, чи є хтось, хто вас надихав для того, аби займатися своїм творчеством, творчістю своєю? Для кожного, можливо, хтось був ось. Ну, для мене, звісно, є. Да. Ну, є много, будь здоров. Є много людей, які повлияли на моє творчество, які, ну, как бы, які поучаствовали в моїй житті, да, так. Особисто творчески. Чи просто своєю музикою? І своєю музикою, і лично, вот именно, вот для мене Бабкін Сергій це той чоловік, який на мене вот повлияв, то есть, угу. Не тільки як музикант, ну, то есть не тільки його творчество, а як чоловік він именно. Вот, я очень начал им интересоваться, он мне начал вдохновлять, и в принципе я, ну, всегда говорю, что он, что его заслуга в том, что я пишу песню вот именно на украинском. Ну, потому что раньше я не писал на украинском, раньше я играл рок, там что-то было на английском, там, ага. Все мы веселились, прыгали. А сейчас я пишу на украинском, на русском. Это я понимаю, что именно эти языки я могу почувствовать на полную, на всю, да. Вот. И. Ну, я очень рад, что так получилось. Недавно я был на его концерте в «Атласе». Мне очень понравилось это такое. Ну, такое должно было произойти в моей жизни, да. Это первый раз был, да. Я первый раз пришел на его концерт в Киеве, в «Атласе», 21-е было. Мы съездили, и очень круто, нам очень понравилось. То есть, приблизно ты відчув то, что мы відчуваем, да, когда, да, приходим на концерт «Ретро». Ну, я не знаю. Спасибо, конечно, большое, если так. Ну, в общем, ну, само осознание того, что когда ты понимаешь, что перед тобой стоит тот человек,
У тебя просто непроизвольно льются сльози, вот как-то так. Неймовірно. Неймовірні якісь емоції. Ну, насправді, знаєш, коли я говорю якісь компліменти, коли я там розповідаю вам, що я дійсно зустрічав, що люди під вашу музику навіть робили там моделі з Нонік, виступали. Такі овації, аванси, це ще дійсно поки що аванси, їх потрібно давати для того, аби ви розуміли, що ви йдете в правильному напрямку і що далі потрібно розвиватися. Чи можна якось назвати стиль, в якому ви працюєте, чи це просто? У нас лється від душі, як буде, так буде. Можливо, навіть зміниться звучання. Я не знаю. Ну, во-первых, хочу сказать, что нам очень приятно, что вообще люди слушают нас и включают там где-то наши песни. И мне кажется, это показатель, да? То есть это то, ради чего нам стоит вообще делать то, что мы делаем. Вот. И со временем, к счастью, ну, таких людей становится больше. Вот, вот плюс один. Плюс еще один. Плюс два. Короче, друзья, нам, мы позже скажем про концерт. Нам, будь ласка, Андрей плюс один. Конечно, да. Знаете, эти галочки. Да и вообще, вот СК, ну, СК-1 для нас это большой плюс какой-то, да, вот, ну, для нас это новое, и мы с вами уже со всеми подружились, нам очень приятно, спасибо вам большое за то, что мы вас знаем просто, это очень классно. А какой второй вопрос, я забыл? Неважливо. Я вообще на свой вопрос ответил. Зараз я далі буду с вами идти далі по питаннях, чи буде стиль, питання... Стиль. Да, какой стиль. Да, стиль. Какой у нас стиль? Стиль? Рубашка, джинсы, да? Вполне, да, пряжка мне неплохая. Ну, хлопцы с чувством ура, это классно. На самом деле непонятно, какой стиль. Ну, для всех стиль, как бы, ну, что он видит, то он и видит. Вообще стиль, наверное, это продавцы дисков, наверное, придумали, чтобы им было вот удобно там раскладывать. Стиль рок, там, стиль попса. У нас можно и услышать попсу, у нас можно услышать и рок, и фольк, и этно какой-то. Ну, фольк этно, как бы, да? Вот. Какой-то трип-хоп даже, я в это верил и верю. Почему-то вот есть какие-то такие у нас мотивы. Арабики такие, Евгений наш любит играть. У нас, наверное, в душе араб. Есть, вот. Да, да, судя по профилю. Да. Слухайте, а ось, не знаю, ось у вас, у музикантів, чи є у вас таке, що ви вночі прокинулись? Щось таке у вас в голові ви награли, одразу телефонуєте, зізвоніте, скажете, що є якісь нові... Буває таке, так. Да. Ну, в частності, у нас з Євгенієм буває. Я Олежке боюсь дзвонити просто. Вот. А так, если мне что-то взбрело, конечно. Ну, сейчас ВКонтакте классная штука. Сейчас можно уже записать сообщение. То есть, ну, как бы голос, да? Ага. Вот. И можно уже, в принципе, не звонить. Если человек ВКонтакте сидит, ты ему быстренько наиграл, скинул, он послушал, да, хорошо. Или нет, плохо. Ну, так. Безперечно. Таня. Да. Ти сидиш біля хлопців червоненька, просто... вже така, можна по-перше принести, бо Таня ще дзвонила. Та ні, та ні, все хлопців. Добре. Просто, можливо, хтось з глядачів подумав, що я гарем собі завела. А ні, друзі, не гарем, це всього лише ретро-21. Гарем ретро-21. Друзі, я знаю, що вас знаю, що у вас буде хороша відбуватися подія вже зовсім скоро. Що це буде? Коли це буде? Давайте. Я чув від Олександра, ну і це не секрет, да, що ви кажете, великий наш найбільший концерт перший. Дійсно, це найбільше, де ви збираєтесь зібрати людей, найбільша площадка. Ну, такого концерту більшого ще не було, да. Тобто це такий плейс перший, який да, прийматиме вас. Ми просто прикалувалися, стояли там і, як би, великий українською, да, а ми сказали, великий концерт в каньйоні. Великий концерт в каньйоні, да. Ой, круто. То розкажіть, коли... Розкажіть. Котрій? Давайте Евгений скажет. Евгений? Ну ладно, без проблем. 4 числа, пятница, 8 часов вечера. Вот. 4-го. Я сказал 4-го? Наверное. Видишь, как хорошо. Клуб Каньон тебе получается. Клуб Каньон. Клуб Каньон, да? Ночной. Да. Не дневной. Да все зрозуміло, что ночной клуб Каньон. Вот, приходите, мы очень будем рады видеть всех. Вас, вас, вас и вас. Всех вообще. Будут новые песни. Раньше так получалось, что для нас новая песня была та, которую мы написали раз в месяц, там, или раз в полтора, в два месяца. А сейчас у нас, мы поставили себе цель, что у нас вот концерт будет 4 числа, и нам нужно писать срочно новые песни, потому что мы уже, ну, просто нам надоели старые песни, и мы хотим что-то новое играть. И сейчас у нас было, в принципе, 5 репетиций, 5 новых песен, и мы их никому не показывали, вообще нигде не играли. И это будет и презентация в каньоне, и новая атмосфера какая-то, может быть, для нас точно, потому что мы такого еще не играли, и мы открываем для себя какие-то новые стили, ну, те же стили, новое звучание, и очень интересно получается. Слухай, круто, але ось про це хочеться два слова. Ти говориш, 5 репетицій, 5 нових пісень. Чи можна сказати тоді, що муза – це така річ, що якщо ти труд свій вкладаєш, знаєш, тому що буває, там щось прийшло на думку, але ти пропустив. Що коли постійно, то все буде більше і більше. Звісно. Ну, смотри.
Знаешь, можно просто сидеть и чекать, півроку казати не пишется. Да, конечно, конечно. И бывает такое, и это нормально. Самое страшное в жизни, так? Это очень страшно. Когда не пишется. Я тебя понимаю, когда не пишется, очень страшно. Кажется, все, я потерял, никогда больше тут не буду. Да, да. Но потом оно появляется и в больших размерах, да, это очень классно. Мы раньше, когда писали песни, она могла вырасти в 2 минуты, там она могла родиться за 3 минуты, она может 2 недели вообще писаться. Но сейчас просто, я же говорю, у нас есть мотивация большая, это концерт в Каньоне, наш сольный, и мы как можно качественнее, как можно больше репетируем, как можно чаще собираемся и делаем это. В принципе, если есть какие-то заготовки, если какие-то задумки, а они есть, слава богу, то тогда нам уже легко это делать, это перерастать в работу какую-то, естественно, нужно работать, прилагать усилия и в принципі, все хорошо буде. Запитання до Олега. Баяніст. Давай скажемо так, що не в кожній групі насправді є баяніст, хоча таке прозвучало. Для мене взагалі це новість. Наскільки важко ось такий унікальний інструмент? Чи багато ти імпровізуєш? Можна запитати ось просто? Тому що я розумію, що можна на гітарі якби грати, там є якась ось нота, а в тебе як ти запам'ятовуєш це все, як ти пишеш? Чи ти просто під хлопців підлаштовуєшся і вже потім ви якби записуєте? До цього, як я зустрівся з хлопцями, я зовсім імпровізації, якби такої в мене не було. Для мене це було щось нове, і коли хлопці почали імпровізувати, то я взагалі не знав, що мені робити і що робити взагалі. У мене така катастрофа була. Постепенно почав якби щось нове для себе теж знайшов, почав імпровізувати. Є свої заготовки, і відчуваєш. Ми якби, коли граємо разом, ми якби чувствуємо один одного, як, що, як треба. Тобто уже сбился коллектив до да, того, на самом да. деле, на самом деле, вот в этом-то и наша прелесть, наверное, что мы чувствуем друг друга. Мы втроем, те музыканты, которые чувствуем друг друга, которым не нужно на концерте переглядываться там каждую секунду и говорить, а что, а как, а где. Мы чувствуем себя, мы чувствуем темпоритм, мы понимаем, что должно быть дальше, и мы как бы это делаем. Вот, а вообще у Олега такая ситуация, что он раньше такое не играл, такую музыку он как бы никогда не играл. Для него это в новинку вообще. Он играл всякие народные штуки, вот, он у нас в оркестре играет в Родославе. Можешь передать ребятам, привет. Да? Реклама Родослав. Друзі, перевірити конкретно особисто, наскільки ми з Танею розрекламували ретро, сказали, щоб перевірити, що наші слова правдиві, що хлопці дійсно класні, аби почути їхніх нових 5 пісень, як мінімум, і вже наші хіти, які ми полюбили, я вам ось показую, аби закріпити інформацію. По-перше, тут, наскільки розумію, можна і виграти квиточки. І це так, ось Ретро-21 ВКонтакті, ось група наших хлопців. Желаешь получить 2 билета на наш концерт 4 ноября в клубе, делаем, подписываемся на Ретро-21, делаем репост у себя на странице и квиточки можно выиграть. Так, сколько квиточков даете, хлопцы? 2 там написано? 2 квиточки, 2 квиточки, а ось одразу под постом можете ознайомитися с песнями, которые уже записаны. Тож, чекаємо концерт, давайте все разом прийдемо, підтримуємо ретро, а вам дякую. Можете еще звернутися, в принципе, до своего глядача, и будем на цього прощатися. Да, друзья, что сказать, приходите, спасибо вам большое за то, что вы у нас есть, мы делаем это только для вас, только ради вас, и мы, в принципе, только вас будем и ждать в Каньоне. Приходите. У нас в гостях був Ретро-21, друзі, все, хлопці, вам дякую за те, що прокинулися зранку і прийшли поспілкувалися з нами.